відіскоп. Ми мали приймати бельгійців вдома. Це був Київський палац спорту. Всі дуже раділи, адже буде багато дуже вболівальників в Київ. Та ну, це мало бути таке свято тенісу, що просто мріяти тільки про це можна було. Але ITF, Міжнародна федерація тенісу, сказала, що, знаєте, дуже небезпечна ситуація в Києві наразі. Можливо, треба перенести матч. Ми сказали, та ну ні, нормальна ситуація. Вони їздили, в них там подвоєні ці інспекції були. Всі все потім визнали, кажуть, добре, граємо. Тут бельгійці. За годину до того, як в них мало закінчуватися час на подання апеляції до цього рішення, бельгійці кажуть, ні, ми не будемо грати, там дуже небезпечно. І там із тисячі випадків Міжнародна федерація там 10, наприклад, ця апеляція працює. Тут вона спрацювала. Взагалі, в кожній заявці на матч Кубка Девіса є план Б, майданчик Б, на якому б мало відбутися, якщо щось трапиться там з основним. І ми заявили Естонію, вони погодилися на Естонію, але як не крути, ну, а в іншому варіанті ми мали б грати у Бельгії. Наш капітан Філіма Міша сказав, що в парі, в вирішальному зустрічі, у п'ятому сеті все зіграло саме психологічна підтримка. Каже, її не вистачило. Тобто там вже була достатньо рівна гра, да, вони змінили учасників пари, грав Сергій Стаховський, який до цього вже втомившись після другого номера бельгійців, він мав виходити на корт, а в нього завтра зустріч з першим номером. Але він вийшов, він зібрався, він дуже гарно відіграв. В принципі, були помилки і там, і тут. Ну, це теніс, знову ж таки. Ми будемо сподіватися надалі, тим паче, що ми зараз, як учасники плей-офф, ми будемо починати з другого кола, вже будемо грати влітку, будемо грати з поляками. Це, в принципі, комфортні для нас суперники. Правда, грати там будемо. Ну, це таке. Будемо вболівати, я думаю, що все буде нормально. Відіскоп. Спортивне відео.